Ми вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь програму «Актуально». Отож, сьогодні говоримо про таке. Під час засідання Тернопільської міської виборчої комісії член комісії власноручно вивів із приміщення представника громадської мережі «Опора» Ігоря Процика, який стежив за їхньою роботою, будучи, так би мовити, спостерігачем. Отож, чому так сталося і як цю ситуацію оцінює сам Ігор Процик, ми зараз довідаємося. Вітаю вас. Доброго дня. Отож, пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, як все відбувалося і, на вашу думку, що означає такий інцидент? Ну, все почалося із того, що один із технічних працівників Тернопільської міської виборчої комісії заніс в приміщення пачку, яка була схожа на, за розмірами на розмір протоколу про підрахунок голосів. Це була пачка, запакована в папір коричневого кольору, яким запаковують виборчу документацію. Ось, він спочатку поставив цю пачку на стіл, де знаходилися члени ТВК відповідної. Ось, на моє питання, що це за пачка, що в пачці, тому що зверху не було жодного напису, ні печаток, ні нічого. Ось, відповідно, мені відповіді не надали. Потім цю пачку перенесли в так зване технічне приміщення, хоча в законі немає визначення, що таке технічне приміщення в приміщенні, де знаходиться відповідна ТВК. Ось, тобто її туди перенесли, я почав відеозйомку своїм телефоном, тобто я знаходився на території, там, де знаходяться відповідно члени. Ось, почав відеозйомку телефоном. До мене підійшов спочатку заступник голови Душак Андрій Володимирович, який своїм тілом, тобто заважав мені, перешкоджав мені моїй роботі, оскільки я знімав телефоном, я підняв на витягнуту руку. Ось, він мене також за руку потягнув, тому що зрозумів, що я все одно знімаю те, що відбувається. От. Десь після цього до мене підійшов зліва один з членів відповідної ТВК Василик, який взяв мене за руку, ось так добряче схопив і мене фактично відтягнув, після чого я десь на 2-3 метри відсунувся, напевне, чи мене було відкинуто на відповідно, тобто з місця моєї роботи, тобто як відповідного журналіста, звідки я здійснював відеозйомку. Після цього ще мою адресу пролунало декілька слів. Ось, він ще також на відео там говорив, що ну от бери мене, знімай. Ось, тобто фактично таким чином мені було була перешкода в моїй роботі, і мені було завдано тілесних ушкоджень. Після чого я викликав міліцію, ось, вийшовши на коридор. Після того, як я зайшов в приміщення ТВК, зайшов також в цей час, поки я викликав міліцію, зайшов відповідно Віктор Дрозда, який є головою відповідної комісії, на швидкоруч почав шукати статті в законі, ось, для того, щоб фактично позбавити мене права перебувати на відповідній ТВК. Ось, на моє питання, яким чином я перешкоджав, я не отримав конкретної відповіді, тому що, ну, я не знаю, як можна було перешкоджати, і щоб це перешкоджало яким чином роботі комісії. Ось, і після цього, відповідно, вони прийняли це рішення. Я попросив, яка мотивація була, не отримав. Також, відповідно, було питання про те, що я попросив витяг з рішення, що, відповідно, його оскаржити, на що мені також було відмовлено. Ось, на предмет того, що наших було двоє колег, і я третій, до мене, тобто разом зі мною був один журналіст точки «Опори», яка є виданням громадянської мережі «Опора». Ось, до речі, також зараз дуже дехто в Фейсбуці піднімає питання про те, що це за видання, то я хочу продемонструвати. Ось є відповідне свідоцтво про реєстрацію, тобто відповідно дане видання є зареєстрованим, ось, є відповідне свідоцтво. І відповідно, тобто разом зі мною була одна колега, яка була журналістом, і один також, відповідно, спостерігач, офіційний спостерігач від громадянської мережі «Опора». Тобто я був в даному випадку як журналіст. Тобто я був цією другою особою, яка передбачена відповідно до закону про місцеві вибори. Ось, тому аргументація членів ТВК, що я був там третім, я не був зареєстрованим і так далі, я не бачу для цього ніякого підґрунтя. Ось, ну і взагалі дії даного члена ТВК, який застосував фізичну силу і заступника голови, мені є досить дивною позицією, тому що якщо там це були просто якісь матеріали, які там, я не знаю, використовувались для технічної роботи, чому не було просто сказати, що це отаке-таке, і просто показати.
Потім, як з'ясувалося, це були чисті протоколи для підсумків голосування. Чому вони були занесені, для чого і так далі, мені є також невідомим. Ось такий інцидент стався. Зрозуміло. Ну і зараз давайте послухаємо іншу сторону. Сьогодні ми завітали на Тернопільську міську виборчу до Тернопільської міської виборчої комісії і там поспілкувалися з її головою Віктором Дроздою. Отож, далі дивимося його коментар щодо цієї ситуації. Журналісти з опори заважають, вчора продирався, дерся тут, штовхав заступника голови комісії, була викликана міліція ним же самим. Комісія прийняла рішення про позбавлення його права бути присутнім на засіданні. Він його не виконував, присутній був, не зареєструвавшись, тому що закон пише не більше двох від одного засобу інформації від одної громадської організації. Було від опори двоє зареєстрованих, а він тут ходив не зареєстрований, щось фотографував, щось йому не сподобалося, що ми бланки протоколів. Бланки протоколів – це абсолютно, це є чисті бумажки, ними можна в Тернопіль застелити, ніяких порушень не буде. Що можете сказати щодо цього коментаря? Чи погоджуєтеся ви з цим? Чи це все? Ну, по-перше, знаєте, наша колега знімала відео. Я думаю, яке знімає дуже багато питань, хто куди дерся і що там робив. От, це є саме головний, на мою думку, доказ дій, моїх дій, що я там робив. По-друге, Віктор Дрозда, я не знаю, чи він проговорився, чи що. Він сказав спочатку, що двоє представників від засобів масової інформації, а потім ще додав громадської організації. Ну, це є різні речі. В законі чітко прописано, що має бути не більше двох представників від засобів масової інформації і не більше двох представників і не більше двох офіційних спостерігачів від громадської організації. Це двома різними рядками в законі прописано. Ну, якщо таке знання закону в голови міської виборчої комісії, то ну, я думаю, тут немає що коментувати. І, ну, тут дуже складно щось сказати, тобто яка правова передумова його слів, як це можна, ну складно щось коментувати. Якщо людина не вчитується в закон, коментує ці речі, ось, і чи траплялися у вас вже такі ситуації, коли вам перешкоджали у спостеріганні за підрахунком голосів або взагалі за виборчим процесом? 22 вересня ми також зверталися до міліції з приводу дій якраз Віктора Дрозди, з приводу того, що ми хотіли отримати інформацію про час, місце та дату проведення партійних конференцій місцевих організацій політичних партій з приводу висунення кандидатів. Він нам відмовив в наданні цієї інформації, хоча я думаю, що місце, час та дата проведення партійних конференцій не є конфіденційною інформацією, не є таємною інформацією, службовою і так далі. Це є вільна, це є відкрита інформація, і нам, як представникам засобів масової інформації, в тому числі, вона мала надаватися згідно також закону про місцеві вибори. Ось, тому, відповідно, нам було відмовлено в наданні цієї інформації. Ми також викликали міліцію, ось, на що Віктор Дрозда говорив, що він не зобов'язаний надавати, хоча в законі чітко прописано, що він, представники виборчої комісії не зобов'язані надавати будь-яку інформацію для висвітлення, об'єктивного висвітлення виборчого процесу, чим якраз ми і займаємося. Ну, щодо останнього конфлікту, ви вже казали, що зверталися у міліцію. Отож, зараз давайте послухаємо, що каже міліція, якою вони бачать цю ситуацію, і чи буде покараний той, хто був насправді винен у цьому конфлікті. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Працівники міліції, які знаходилися в ТВК, не були свідками тієї події, оскільки згідно закону вони не мали права бути в приміщенні, власне, де рахують голоси. Вони були в іншому приміщенні, тому прийшлося опитати всіх свідків, очевидців, які були в цьому приміщенні. Власне, за їхніми словами, конфлікт виглядав приблизно так, що неодноразово представник громадської організації втручався якби в роботу комісії. Комісії десь ці втручання не подобалися, тому вони проголосували за те, щоб він покинув приміщення ТВК. Значить, журналіст не хотів покидати приміщення ТВК, виник відповідно конфлікт. Його спробували вивезти, взявши за ліву руку вище ліктьового суглобу, щоб вивезти за двері. Після чого він звернувся в травмпункт про те, що
значить, йому нанесли тілесні ушкодження. Відповідно, працівники міліції за даним фактом порушили кримінальне провадження, внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 1 статті 126 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає штраф або навіть позбавлення волі умовним терміном на один рік. Це був Сергій Крата, начальник сектору зв'язків з громадськістю управління МВС України в області. Отож, Ігорю, от таке покарання може бути винуватцем цієї ситуації, тобто до року часу позбавлення волі або штраф. Як гадаєте, чи таке покарання надалі буде гарантувати безпечне перебування журналістів, представників якихось громадських організацій, громадської мережі, спостерігачів під час такого виборчого процесу? По-перше, це треба ще довести, тобто це має дійти до суду, відповідно, має прийняти рішення. Мене турбує, чи не буде дане рішення, тобто дане покарання, чи не будуть намагання його перекваліфікувати на щось інше. Тому що, знаєте, це, напевне, свого роду і тест для нашої міліції. Яким чином вона готова розслідувати, наскільки об'єктивно вона готова розслідувати, наскільки швидко, наскільки якісно. Враховуючи ті реформи, які зараз є. По-друге, потрібно цей факт ще, тобто має бути судове засідання. Звичайно, що, на мою думку, винні мають понести покарання. Це має бути уроком для інших, для того, як поводитися і з журналістами, і з представниками громадських організацій. Тому що зараз ми дуже часто бачимо і в Тернопільській області, і по Україні такі випадки є частими. Це говорить про якусь певну безкарність. І для цього потрібно, щоб, можливо, члени і ТВК відповідних, якщо ми йдемо до певних демократичних цінностей, якщо ми говоримо про громадянське суспільство, а не тільки, тобто ми щось робимо, а не тільки говоримо на словах, як у нас інколи влада любить говорити, та в нас тут громадянське суспільство, все відкрито, чисто і прозоро. Це тест, по-перше, для міліції нашої. По-друге, це тест для виборчих комісій, наскільки вони це роблять і, напевне, відчувають якусь безкарність. Ну і це тест для нас всіх, тому що має наступити якась певна відповідальність. Це справа правоохоронців, але, на мою думку, винні мають понести покарання, і це має бути прикладом для інших, щоб такі випадки в нас на території міста, області взагалі не повторювались. Справді, це така ситуація, яка набула дуже великого обговорення на сьогоднішній день на Тернопільщині. І будемо сподіватися, що більше таких ситуацій не буде, що у нас виборчий процес буде проходити без усіляких конфліктів. Дякую за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Бажаю вам успіхів у вашій роботі і щоб все у нас було добре. Дякую всім, хто був з нами. Це була програма «Актуально».